інформаційно комунікаційна платформа Київ ЕФМ та телеканалу Київ Київ голос голос з Олегом Борисовим та Дімою Біловровим на Київ ЕФМ. Вриваємося у прямий ефір. Дякуємо дуже, що залишається разом із нами. Перехоплюємо інформаційну естафету від Марини Задерко та Сергія Ударенка. Дякую вам, колеги. Отже, ми вже готові запрошувати і вітати сьогоднішніх гостей, які будуть в рамках програми Київголос. Нагадаю, що ця програма транслюється паралельно і в ефірі Києва ФЕМ та в ефірі телеканалу Київ. І нагадаю, що для вас відкритий наш студійний вайбер, на який ви можете писати свої повідомлення, коментарі або ставити питання до нашого гостя. Сьогодні будемо говорити зокрема про політику партії удар. Про рейтинги кличка, про те, як взагалі впроваджуються касові апарати. Про все це будемо говорити. Тому долучається номер нашого вайбур незмінний 098 009 98 98. Да, і у нас у студії речник партії удар. Вітаємо вас з новою посадою. Е, Олег Петровець, вітаю. Доброго четвертий дня. четвертий Олег за сьогоднішній день на зашій фір та у нас, Олег. у нас завжди Олегів Багато да. в студії це дуже круто. Що ж, пане Олеже, прийшли ви сьогодні? і У нас сьогодні Кміс видав, що Клич є найпопулярнішим за рейтингом і з найменшим антирейтингом серед киян? Я думаю, для вас, як для прес-секретаря і в минулому, як для політехнолога партії, удар це прекрасні новини. Ну тепер власне час приходити на всеукраїнський рівень чи не так. Ну а ви знаєте, про всеукраїнський рівень не лише рейтинги почали говорити. Ми вже давно є всеукраїнською командою, тому що ви як пам'ятаєте, з 2010 року удар була потужною парламентською командою, потім і парламентською фракцією, яка дуже сумлінно і активно відстоювала інтереси особистого голосування, чим запам'яталися, і взагалі була дуже активною в парламенті і. В результаті вже потім почала більше концентруватися на місцевому рівні, а саме на місті Києві, і як ви пам'ятаєте, нещодавно мер неоднократно заявляв про те, що удар буде в наступному парламенті, і для цього є все. Як ми бачимо, ці цифри, які зараз говорять зокрема про Київ, вони підтверджують той фактор, що Кличко є зараз безальтернативним по довірі політиком в місті Києві, а це зрозуміло і з точки зору останнього голосування, яке відбулося практично рік тому. Бо знають всі, що кличко переміг в першому турі. Це безпрецедентна підтримка, адже це втретє він став мером. А із трьох разів двічі обирався в першому турі. Це прекрасна підтримка, і кияни довіряють ясна річ кличку у його команді в Києві. Добре, якщо переходити трошки далі, то що може повпливати на подальші рейтинги або антирейтинги Віталія Кличка? Тому що навколо це, от на мою думку, особисто це такий один з небагатьох, а можливо єдиний політик, навколо якого є скандали, втім, є і таке, за що я не цінують. Знову ж таки посилаючись на дані опитування, що може повпливати на такі собі колібання? Рейтингів на вашу думку, ой, ситуація дуже непередбачувана, тому що політик, він, якщо він важковаговик в політичному просторі, в боксі він, він розуміє, він розуміє, що чорних лебедів, які можуть виникнути, їх дуже багато. І насправді, політика якраз характеризує здатність справлятися з цими речами, які виникають, і реагувати на ті виклики, які виникають. За зараз у нас в українців дуже багато проблем зв'язаних саме з війною на сході і в даному випадку з боротьбою з корупцією, всі розуміють, яка історія в країні, і таких проблем буде збільшуватися з часом. Ясна річ, і той політик, який буде давати відповіді на ці питання, от буде пропонувати, що робити з цією бідою в Україні, чи з тою бідою, чи з іншою, в нього будуть рейтинги рости. Тобто в нинішній ситуації. І треба розуміти, що Українці вони довірилися одним політикам і зараз шукають альтернативу. Це вже очевидно. Ми вже бачимо по рейтингах влади, що вони все час скочуються, десь тримаються, десь можуть трошки піднятися. Але очевидно, всім стало, що люди мають мають велике розчарування і вони шукають альтернативу. Тому, якщо будемо пропонувати якісну альтернативу, будемо давати відповіді на питання, будемо пропонувати свої кроки в вирішенні питань. Ясна річ, що люди будуть підтримувати однозначно. Слухайте, не можу не поставити те запитання, яке нас сьогодні ту, на ту тему, яка нас сьогодні здивувала. що до цього третє місце обійняв не аби хто, а Володимир Гройсман. Третє місце популярності киян. Партії Гройсмана немає в Київраді. Як взагалі, я знаю, що Київ це місто парадоксів. Я знаю, що кияни парадоксальні люди. Здебільшого, утім, все одно дуже цікаво, як так вийшло, як це все корелює один з одним. Мені до вас просто цікаво, як до політехної. Нолого, як це взагалі одне з одним пов'язано, і чи може Володимир Гройсман не знаю зайти, наприклад, на наступних виборах Київраду, теоретично? Дуже складно про це говорити, тому що війня киян вони коливаються в залежності від часу, і я би сказав, навіть пору року. Ситуація така, що пояснення цьому просте. Правоцентристський безпосередньо фланг політичних сил, а в Києві він завжди був унікальним. А чому? А тому, що якщо там правоцентристів в Україні на Заході в більшості підтримували по максимуму, то в Києві не так дуже підтримували. Київ завжди був опозиційний до центральної влади, і Київ завжди мав свою думку в підтримці тих чи інших політичних сил. Це пояснюється дуже рядом. Довгих скрупульозних досліджень, чому так відбувається, це і по рівню освіти населення, і по тому, в якій зайнятості вони якраз крутяться, чим цікавляться, що їх цікавить найбільше, що цікавить їхніх дітей, які вже стають повнолітніми і також ходять на вибори, і так далі. Там дуже багато великий ряд факторів. Але той фактор, що в правоцентристій якраз фланг він починає дробитися, він говорить про те, що в Кияни шукають своїх, шукають своїх для того, щоб підтримувати зокрема на цьому фланзі також. Бо якщо говорити про інші політичні сили, то це якраз це опитування воно показало, наприклад, що провладна політична сила, вона взагалі знаходиться по рейтингу там політичних сил. на аж, Ну вона і не була місців, у Києві, та? не ну, да. займала <клес> Ми говоримо про те, місця. що Київ, коли визначається, він а, подекуди впускає нові політичні сили згідно опитувань. потім їх викидає з цього списку. Це такий, знаєте, повзучий, абсолютно нормальний процес в будь-якому місці, серед киян, зокрема. До речі, я ще коли Володимир Гройсман був прем'єр-міністром України, якраз вже останні дні він був прем'єр-міністром. Я пам'ятаю, брав інтерв'ю Віталія Кличка і спитався його, що які у вас стосунки з паном Гройсманом, тому що коли від офісу президента вперше пам'ятаєте, пішла постанова, чи ну я не знаю, чи порада, чи постанова я не знаю як це юридичною мовою про звільнення Віталія Кличка з посади голови КМДА, Гройсман був проти. Можливо, це теж говорить про таке собі єднання політків. Можливо, звідси і виникають рейтинги довіри до Гройсмана від киян як тої людини того політка, який можливо в одному ракурсі з кличком дивиться. Да, так, давайте можливо переходить. Але, да, наш, але, але тут я скажу ремарку: тут не лише в одному напрямку, тут просто здоровий глуст і норми законодавства і норми конституції. От, і все. Тобто, ну очевидно, що якщо ем, ти звільняєш голову КМДА в супереч конституції, ти не зможеш його призначити іншого ніж того, хто кого обрали кияни. Це записано в конституції, це записано в законі про столицю. Це в е, безпосередньо європейська хартія про це говорить і так далі. Тобто, якщо визначено місцеве самоврядування законодавством і встановлено, як це повинно бути, то не треба шукати варіантів обходу його різними шляхами для того, щоб досягнути. Свого, а саме поставити свого ставленника, тому я думаю, тут здоровий глузд в першу чергу і давайте продовжувати протворення закону. Зокрема, з 1 січня 2022 року касові апарати стануть обов'язковими майже для всіх фіз осіб-підприємців, що на думку самих підприємців призведе до підвищення вартості товарів і послуг. Зараз касовий апарат обов'язковий для підприємців на другої четвертої груп, які торгують технічно складними товарами, що вимагають гарантійного обслуговування лікарськими засобами та медвиробами. Поясніть, будь ласка, про касові апарати. В чому тут загвоздка і чому всі так категорично проти? З одного боку, зрозуміло, що провадження касових апаратів це більший більше, відповідальність. І контроль, відповідальність і контроль. З іншого боку, я не розумію, чому вони протестують, тобто вони підтримують тінь чи як. Ну, тіньовий бізнес. Поясніть тут. будь Ласка, тут ситуація в іншому. Розумієте, ніхто не проти контролю. Всі готові платити, сплачувати податки і так далі. Просто ситуація, яка в європейських країнах і світових демократіях, які мають передові позиції, зокрема в економічному плані, підприємці середній і малий підприємець. Це основа, це база на якій от, Стоїть вся економіка, практично в даному випадку. Ці цей прошарок якраз підприємців лілеють влада. Вони згадайте ще минулої весни, і позаминулої, коли ковід тільки прийшов у світ. Європейські країни, коли вводили локдауни і карантини, вони виплачували, вдумайтеся, 85% вартості заробітних плат. Тих людей, які сиділи вдома і виплачували це з державного бюджету. Вони їх підтримували. Вони розуміли, що якщо їх не підтримувати, вони будуть шукати інші шляхи заробітку. Економіка буде просядати. Що натомість відбулося в нас? Нічого затягли. А потім народили якусь підтримку, якусь тисячу безпосередньо підприємцям. Аж фактично через рік після того як вже Коронавірус почав активно бушувати в країні, і а, в результаті і так не всім роздали цю тисячу, яку а, так прагнули підприємці отримати. Це мова якраз іде про повагу і підтримку. І зараз же ж коронавірус нікуди не дівся. Україна от тільки не кілька тижнів тому почала виходити з крутого піке кількості смертей в, в рейтингу світових країн. Від коронавірусу, ну це жах, і розумієте, в цих умовах знову ж таки в. Робити кроки, які впливають на організацію роботи підприємців малого і середнього бізнесу, це неприпустимо в нашій країні. Тому і удар і всі з здоровим глуздом економісти говорять, що не можна цього робити. Потрібно відтерміновувати введення касових апаратів, тому що це призводить до того, що підприємцю потрібно шукати додаткові ресурси для організації цієї роботи. і... І так уже взжатий по повному з усіх боків і державою, і карантинами, і обмеженнями, і попитом він мусить ще й зараз шукати цей підприємець якісь шляхи для того, щоб задовольнити законотворця, який з бухти барахти вздумав саме в цей час вводити ці касові апарати. Ось про це саме мова. Бо згадайте минулого тобто року ви хочете ці касові термінувати так. Звичайно, минулого року касові апарати були мали мали бути введені з 1 січня ще цього року, фактично. Але тоді підприємці почали говорити про складність ситуації, і е, законотворець пішов на зустріч і відтермінував на рік зараз. Оскільки ситуація з коронавірусом абсолютно не змінилася, ну просто психологічно люди вже починають звикати до цієї історії і до цієї великої кількості смертей. Але на жаль, в порівнянні з минулим роком, ситуація абсолютно не змінилася з коронавірусом і тою е, кричущою е, статистикою, яка на жаль є, то Ясна річ, що потрібно було би відтермінувати ще як мінімум на рік ці безпосередньо введення цих касових апаратів, щоб не душити зараз підприємців, а все таки дати їм, хоч в цьому напрямку, дихнути, згадайте ще чому це питання важливе. Пам'ятаєте, оцей нашумівший такий законопроект 56.2.0, який протягнув парламент, все ж таки і проголосував його, проти якого виступала переважна більшість бізнесменів, і, зокрема, малого і середнього бізнесу. Бізнесу цей законопроект він покликаний дуже простими речами, якщо дивитися з точки зору влади. Бюджет потрібно чимось наповнювати. А чим наповнювати, важко сказати і важко знайти. Тому, ясна річ, що йдуть по малому і середньому бізнесу і закручують гайки там, тому що там вони дають найбільше грошей, бо в нас податок з доходів фізичних осіб і прибутковий податок з підприємців юридичних осіб. Він найбільше джерело. Доходної частини бюджету До речі. Економісти кажуть, що завжди якраз малий середній бізнес вони і були за основним наповнюючим бюджету, як місцевим, так і державним. Абсолютно точно. І тепер що вони роблять? Законом 56.2.0 Вони посилюють ще більший гніт податковий на підприємців вдогонку ще через кілька тижнів, вводять ще й касові апарати. Ну так не робиться. Так не можна робити з малим і середнім бізнесом в країні, яка виживає в епоху коронавірусу і намагається кінці з кінцями кожна сім'я. Звести не кажучи вже про соціальні стандарти і так далі. Дайте хоч можливість, хоча б підприємцям самостійно без держави заробляти і годувати свої сім'ї. Якщо вже держава не може це забезпечити, так ні, лізуть і туди. Тому е обурення з боку партії в нас є стосовно цієї історії. Ясна річ, що і підприємці закликають і звертаються тисячі підприємців до нас з приводу цієї ситуації і можливості відтермінування. Тому ми про це говоримо. Тому закликаємо владу до дослухатися, і все-таки відтермінувати ще хоча б на рік цю історію, і от тут знову ж таки про заробіток, про гроші і так далі. У нас якраз 4 хвилини до завершення. Ще одна тема дуже важлива: це меморандум про тарифи. Справа в тому, що 30 вересня поточного року був підписаний меморандум про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері постачання теплової енергії. Ну коротко кажучи, фіксування, фіксування ем, тарифів і. Фіксування тарифів це добре з іншого боку. Економісти, зокрема, економісти, які у царині київської економіки, вони говорять, що Київ має, якщо не помиляюсь, 2 мільярди гривень додав витрачати з бюджету на те, щоб вирівняти ці тарифи, уже витратив. уже витратив. І до речі, Віталій Кличко під час щорічного звіту про це сказав. На цьому акцентував увагу з одного боку. Це добре для киян, з іншого боку, важко для бюджету. Де тут ця середина? І де тут плюс чи мінус? І. Чи ну який тоді рецепт інший, замість того, щоб витрачати бюджетні кошти, це вибачте мене одна станція метрополітену, 2 мільярди гривень? А, який інший може бути рецепт для того, щоб і людям було добре, і бюджет не постраждав? А інших рецептів тут важко шукати. Тут уже кожен крутиться як може. А ситуація в тому, що коли газ був дешевий, на жаль, держава не закупляла його в повній мірі для необхідних потреб. Чогось чекали в результаті, коли на осінь газ скакнув в рази. Тоді почали все це вішати благополучно на органи місцевого самоврядування. Ну згадайте це всі перипетії вересневої давнини, коли це вересні було в жовтні. Коли ці історії проходили і проводилися, ці комунікації, ясна річ, що коли орган місцевого самоврядування плануючи свій бюджет закладає в майбутньому, виходячи з ціни отої мінімальної, яка була влітку ще. То е, приріст ціни шалений потребував або а, викачування коштів з місцевого бюджету для того, щоб покрити цю різницю, або з державного бюджету. Бо по іншому гроші ніде не візьмуться. Це абсолютно об'єктивні речі. І органи місцевого самоврядування, повіривши владі. Центральній, що влада компенсує в перспективі оту різницю, яку вони зараз вишкрібають з місцевих бюджетів на погашення різниці між е, тою е, ставкою газу, що була раніше, і зараз повіривши, уклали цей меморандум в результаті. Зараз що ми бачимо, е, виплати пішли е, для населення підвищення тарифів тримають саме органи місцевого самоврядування, не дають підвищуватися. Натомість, центральна влада не виконує. Умови меморандуму і не компенсує органам місцевого самоврядування ту різницю, яку обіцяла і не просто обіцяла, а поставила свій підпис під меморандумом, де це чітко зазначено. Тому ясна річ, що це несправедливо по відношенню до органів місцевого самоврядування, це несправедливо по відношенню до реалізації. Реформи децентралізації, якою хвалиться кожна зараз влада, адже вона передбачала, що органи місцевого самоврядування почнуть вільніше дихати і почнуть якось використовувати свої кошти на власний розсуд, відбудовуючи садки, школи соціальну інфраструктуру. Натомість, зараз що мери міст мусять робити? Зрізати повністю витрати на садки соціальну інфраструктуру школи, лікарні і передавати ці кошти на компенсацію різницю газу. І сидіти чекати, поки прийде з ним з барського плеча виконання меморандуму центральною владою так не повинно бути. Якщо ви задекларували, що ви будете компенсувати, то, то будьте добрі, візьміть і віддайте ці гроші, які е з надією на виконання меморандуму вже витратили органи місцевого саморядування. І тут я хочу сказати зокрема про Київ. Київ розумів, що ситуація така буде, і наперед. Знаючи, що це може спричинити дуже серйозні наслідки для простого е містянина Києва, е поповнив е статутний фонд Київтеплоенерго на 2 мільярда гривень, що практично дало можливість стабілізувати ціну тарифів на рівні, не дало можливості. Е Рухатися в напрямку якихось збільшень заборгованості перед теплопостачальними організаціями, і в результаті кияни сплять спокійно в нинішній ситуації, але розумієте, Київ він має можливість. Це зробити, а що говорити про ті е, міста, які не мають цієї можливості зробити. Ті міста на периферії, які зішкірбають копійки собі в бюджет для того, щоб хоч якусь інфраструктуру зробити і показати ефективність своєї роботи. До речі, ще одне дуже важливе питання. що, правда, ми залишимо його на наступний ефір. Про ПДФО ця проблема тягнеться ще від президентства е, Порошенка 2014 року, коли Віталій Кличко тільки но став мером. Зараз ця проблема продовжується. Чому її не вирішують і як взагалі можна вирішити? Давайте пана... Належа на наступний раз же обговоримо, тому що це дуже великий прошарок теми дуже важливий, До речі, і від цього залежить так само і бюджет міста Києва. Дякуємо Абсолютно вам Абсолютно готовий. А, речник так. партії «Удар» Олег, Олег Петровець Петровець у нашій студії. Нами. Да, друзі, Дякую. діма Білобров і Олег Борисов провадили цей ефір. Повертаємо, повертаємо слово Марині Задерко та Сергію Одаренко на телеканалі Київ. На сьогодні ми з вами прощаємося і почуємося вже в понеділок. І вже з одинадцятої Катя Краснікова буде в ефірі Києва. тому залишайтеся разом із нами, і все буде Київ.